9 серпня у Смілі відбулися громадські слухання звіту про стратегічну екологічну оцінку проєкту програми економічного і соціального розвитку міста Сміла на 2022-2024 роки. На основних моментах наголосила представник організації, що проводить цю оцінку. Зараз ми проходимо етап громадських слухань, які передбачені законом України про регулювання містобудівної діяльності, для того, щоб розглядати матеріали програми соціально-економічного розвитку, розглядати проєкти генеральних планів, стратегічні екологічні цілі населених пунктів. Ваша міська рада, на щастя, реалізувала вимоги цього закону і розробила генеральний план, який є, в принципі, основною стратегією. Я взяла його на сайті, він повністю читабельному вигляді, і з ним може знайомитися кожна людина. Саме по цьому генеральному плану, в принципі, яким і визначаються основні стратегічні цілі розвитку населеного пункту, і була прописана програма соціально-економічного розвитку, яка яким чином навіть доповнює. Сама програма – це є путівником, мабуть, після розробки генерального плану для можливості його реалізації. Чому саме ця програма проходить стратегічну екологічну оцінку? Тому що держава зараз максимально оперується на екологічні чинники. Програма соціально-економічного розвитку, вона передбачена на найближчі 3 роки, на 2022-2024 рік. В неї визначені основні пріоритетні цілі, які наразі є для реалізації коштів, які зараз має громада і може мати. Пані Марина зауважила, що при розробці програми економсоцрозвитку у Смілі фахівці збирали дані різних профільних відділів і управлінь, аналізували попередній рік, основні звернення громадян, проблемні питання. Також прораховували надходження і витрати за минулий рік і складали фінансовий прогноз на наступні 3 роки. Оперуючись цими об'ємами і коштами, які все-таки є, по суті, наразі віртуальними, тому що це просто аналіз, це випадку, якщо все йтиме гарним шляхом, і якщо постійно будуть реалізовуватися всі програми, міська влада матиме можливість реалізувати заходи, які передбачені цією програмою. Програма визначає основні заходи. Це не ті заходи, які там передбачені маленького об'єму, це основні заходи, які зараз вимагають постійного вирішення, які зараз є пріоритетним. Ця програма реалізує частину заходів, які вдосконалюють все-таки екологічний стан. Крім того, вона вдосконалює не лише екологічний стан, а соціально-економічний. Це є першочергово, мабуть, тому що при можливості соціально-економічного розвитку все-таки є можливість реалізовувати більше заходів. І реалізовує лічні заходи для підприємців, що також було, до речі, цікаво, тому що це, в принципі, підприємці є одним із ключових надходжень коштів, які платять орендну плату, які сплачують ЄСВ, і за рахунок яких, в принципі, живе громада. Стратегічна екологічна оцінка програми економічного та соціального розвитку Сміли, що готувала Марина Друнь, дає розуміння того, чи погіршиться екологічна ситуація у місті у випадку реалізації заходів, передбачених програмою. Вона зауважила, що потенційну небезпеку становлять об'їзна дорога, що пролягає через місто, та залізнична магістраль. Але така транспортна розв'язка дає додаткові можливості для розвитку міста. Величезною проблемою, зазначила архітектор, залишається питання водопостачання та водовідведення у Смілі, та, зокрема, неповне каналізування. Найбільшими ризиками Марина Дронь назвала міське сміттєзвалище та очисні споруди Сміли, котрі потребують термінової реконструкції. У вас передбачається програма і все-таки реконструкція 27-28 свердловини, для того, щоб забезпечити господарське питне водопостачання на території населеного пункту. Тобто це вже є реалізацією, програма вже передбачає реалізацію заходів, передбачених для екологічного вдосконалення. І ця програма у вас передбачає також проходження експертизи по проєкту реконструкції цих очисних споруд, що також реалізовує, в принципі, всі наміри по екологічним чинникам. Крім того, у вас є відстійники, цукровий завод у вас був. І саме і у вас залишилися відстійники поліфільтрації цього цукрового заводу, який наразі є недіючим, і в разі, якби цей цукровий завод працював, то екологічні фактори на вашому населеному пункті мали б негативний вплив, оскільки сам цукровий завод має велику санітарно-захисну зону, негативний вплив. Крім того, запах, ми також це розуміємо. Наразі він не функціонує, проєктними рішеннями генерального плану передбачено його реконструкція, зменшення санітарно-захисної зони з приведення до нормативної. Крім того, частина його території має бути переведена в інше призначення з промислового, тому що вона знаходиться в безпосередній близькості до житлового фонду.
Крім того, це негативний вплив на об'єкти ПЗФ, які також у вас, до речі, є в межах населеного пункту. І цією програмою передбачено також встановлення меж природно-заповідного фонду і вдосконалення паркових зон. Території відстійників у вас також передбачено до реконструкції для влаштування там джерел альтернативної енергії, що, в принципі, також є позитивними заходами. Ну, але це, я так розумію, перспективне майбутнє. Це якраз питання залучення інвесторів, коли повинні в межах населеного пункту з'явитися інвестори, які мають змогу реалізувати ці наміри. При цьому міська влада бере на себе зобов'язання щодо максимальної допомоги підприємцям в разі їхніх намірів вкладення коштів і реалізації рішень генерального плану міста, які є позитивними для розвитку Сміли. Крім того, в цій програмі закладається питання щодо ремонту доріг, щодо об'єктів обслуговування, тобто таких дитячі садки, школи, щодо удосконалення і організації інклюзивного навчання, організації деяких класів, організації класів хімія, фізика, для того, щоб діти мали можливість, тобто і наукові такі вимоги також тут дотримуються. 11 серпня програма економічного і соціального розвитку Сміли на 2022-2024 роки планують затвердити на засіданні виконавчого комітету Смілянської міської ради, а вже на розгляд депутатів її винесуть після завершення роботи з проведення стратегічної екологічної оцінки.